Друзь. О, Питер Пэн! О, боже! Любимое, солнышко мое. И да, таки в пальто, ну, в классическом таки у нас сидит, ну, вообще, просто принцесса. Я извиняюсь, а можно вас что спросить? А у вас есть девушка? Зайка, ты, я тебе с першого дня, як побачу, хоча б весь день не запинався. Я вважаю, що особисте життя має залишатись особистим. Та сам ти прийняти не особисте, це просто да і ні. А я йому масаж рух кожен вечір готовий робити. Моє серце вільне. Бля, Боже, господи! Тепер все, ти мой. Дівчата, у мене є для вас важлива інформація. Я думаю, так давай вже відкривай там кольцо, роби мені вже предложення, чи що?